Отже, ранок на Київщині сьогодні видався гучним. О 4:15 оголосили повітряну тривогу, та мешканці столиці почули серію вибухів. У Київській міській військовій адміністрації вже повідомили, росіяни завдали чергового удару ракетами попередньо балістичного типу. Сили протиповітряної оборони вразили усі цілі. Внаслідок роботи ППО уламки ракет впали в Дарницькому районі. Травми отримали четверо мешканців Бортничів, серед яких чоловік із осколковим пораненням ніг та троє жінок із гострою реакцію на стрес.